Наш наступний урок, який завершує тему первісного суспільства, звучить як зародження цивілізації та епоха міді і бронзи. У часи неоліту людство зробило величезний крок вперед в своєму розвитку. Подальший розвиток потребував все більшої кількості різноманітних знарядь праці. Камінь, як матеріал для виготовлення, уже не підходив. І тоді людина почала шукати, чим би його замінити. Природним матеріалом, що мав інші властивості, ніж камінь, дерево і кістка, була мідь. У первісні часи вона траплялася на поверхні землі в чистому вигляді. Як так вийшло, що первісні люди почали використовувати мідь? Дуже просто. Вони просто брали всілякі камені, які під руку попадалися, і звернули увагу, що деякі з них дещо відрізняються вагою, формою, величиною, і відрізняються, саме головне, м'якістю. І таким чином люди почали звертати увагу, що шматки міді, які можна було знайти на поверхні, набагато легше обробляти, ніж той самий камінь. У 4-му тисячолітті до нашої ери давні металурги, намагаючись надати міді міцності, почали додавати до неї різні домішки і дивитися, що вийде. Зрештою, вони звернули увагу, що міцнішою вона стає з додаванням ще одного металу – олова. Сплав міді й олова називають бронзою. Цінною її властивістю було те, що вона легше, ніж мідь, розливалася у форми, і з неї легше було робити більш складні речі. Так почалася епоха бронзи, яка тривала з початку 3-го тисячоліття до кінця 2-го тисячоліття до нашої ери. Тут запам'ятайте 4 головних елементи. По-перше, мідь є першим металом, які люди почали обробляти. З великою вірогідністю ви часто це будете бачити в самостійних чи контрольних роботах, запитання, який перший метал почала обробляти людина і який перший штучний сплав металів. Відповідно, бронза є першим штучним сплавом металів. Бронзові знаряддя швидко витіснили мідні, оскільки були твердішими, а виробляти їх було легше. Доба бронзи відіграла вирішальну роль у формуванні стародавнього населення Європи. На цей час припадає завершення першого великого переселення народів. Започаткували його на початку 4-го тисячоліття до нашої ери найдавніші індоєвропейці, які рушили з півдня України і опанували великі простори Європи та Азії. Переселення відбувалося протягом всієї історії людства. Зміни клімату, зростання чисельності населення і інші причини спонукали людей шукати новий життєвий простір. У добу бронзи в лісовій зоні України сформувалось праслов'янське населення, тобто таке, яке передувало слов'янам. Опанувавши метали, людина почала виготовляти з них окремі частини знарядь праці та зброї. Відповідно, потреба у мідних і бронзових виробах постійно зростала, а отже, зростала потреба в людях, які вміли обробляти метал. В енеоліті, в мідно-кам'яному, в перехідному віці, відбулася ще одна вагома зміна в житті людства. Скотарство повністю відокремилося від землеробства. Тобто, якщо до цього землероби і скотарі поєднували одне з іншим, тобто могли просто бути трошки більше землеробами, але мати скот, або трошки більше скотарями, але мати поля. Тепер же відбувається відокремлення. Окремо є чисто скотарство, окремо є чисто землеробство. Звісно, особиста худоба, умовно кажучи, як у нас зараз може бути, там є свій город, є своя птиця. Здавалося б, ми землероби і скотарі одночасно в такому випадку. Але тут мається на увазі, що все поселення в цілому живе за рахунок землеробства або в цілому живе за рахунок скотарства. І вчені назвали цей процес
першим суспільним поділом праці, відповідно, теж зверніть на то увагу, що це перший суспільний поділ праці. Тобто, із зростанням кількості худоби, племена, які вибрали скотарство, пересувалися у пошуках нових пасовищ. І, відповідно, це і сприяло переходу скотарів в таку форму проживання і життя в цілому, як кочовий спосіб життя. Землероби ж, навпаки, були змушені триматися родючих земель і вести осілий спосіб життя. Використання тяглової сили і рала прискорило і поліпшило обробіток землі і збільшило врожай. Знову-таки, тварини були і використовували як тяглову силу, але це не означає, що плем'я було в цілому скотарське. Винайдення в епоху бронзи колеса було ще одним кроком до вдосконалення і ускладнення знарядь праці та пристроїв, що полегшувало життя людини. Вози, поставлені на колеса, допомагали землеробам перевозити вантажі, а скотарям долати великі відстані. Водночас ускладнення знарядь праці, обробка металів і швидкий розвиток ремесел вимагали від людини більших знань, вправності і досвіду. Простіше кажучи, потрібні були люди, які б займалися тільки виготовленням реманенту, знарядь праці, зброї, обробкою металів. І з-поміж землеробів і скотарів почали виокремлюватися майстри, які займалися тільки ремеслом. І так відбувся другий суспільний поділ праці. Тобто ремесло відокремилося від землеробства і скотарства. Зміни в житті давнього суспільства, що сталися в період неоліту-енеоліту, поклали початок формуванню перших цивілізацій. Ознаками того, що давнє суспільство набувало нового, вищого рівня розвитку, були поява міст, формування держав, майнове розшарування і певний рівень розвитку культури. Перехід до цивілізації стався в тих частинах планети, де були найкращі умови для землеробства і скотарства. Тому колисками цивілізації, на думку більшості вчених, були місцевості, де виникло, в першу чергу, землеробство. Це родючі долини річок Ніл, Тигр, Євфрат, Інд і Ганг, Хуанхе та Янзи. Саме в цих місцевостях виникали перші міста. Вони формувалися на місці давніх поселень землеробів і скотарів. У таких поселеннях, крім землеробів, скотарів, ремісників, зосереджувалися і старішини, жерці, тобто священнослужителі, і військові вожді. Поселення почали оточувати укріпленнями, ровами, валами, частоколами, навіть цегляними або кам'яними мурами. Місто уже мало чіткий поділ. У його центрі розташовувалися святилища, присвячені богам, і будинки найзаможніших жителів. Житла рядових общинників і майстерні ремісників. Право називатися першим містом на планеті виборюють багато стародавніх міст, наприклад, Єрихон в Палестині, Чаталгююк в Туреччині та Мохенджо-Даро в Індії. Ну, є ще інші міста, просто це три основних. Давнє місто, залишки якого археологи розкопали під пагорбом Чаталгююк, існувало в період неоліту понад 9 тисяч років тому. Воно мало площу близько 13 гектарів. В ньому проживало від 2 до 6 тисяч осіб. Будинки мали вікна, але дверей не було. Тому що входили люди до будинків за допомогою драбини через отвір в даху. Плаский дах, відповідно, люди пересувалися по верху, по будинкам, не між будинками, а по самим будинками, просто спускалися вниз кожен в свій. Будинки навіть використовувалися як кладовище, мертвих ховали під підлогою будинків. Мешканці Чаталгююка були вмілими землеробами, вирощували 14 видів культурних рослин, основні з яких – пшениця, ячмінь і горох.
Займалися вони і скотарством, і полюванням, як допоміжними формами отримання їжі. Майстри виготовляли надзвичайно досконалі кам'яні вироби. Поліровані дзеркала з обсидіану, кам'яне намисто з отворами, в які ледве проходить навіть сучасна голка. Відповідно, важко уявити, як же ж вони робили ті отвори. Розвиток землеробства і скотарства, поява ремесел, будівництво найдавніших міст свідчать про те, що людина стала активно перетворювати природу, створювати штучне середовище проживання. Організація життя суспільства стала більш складною. З'явилися люди, які управляли іншими людьми. Приблизно всередині 4-го тисячоліття до нашої ери почався перехід людства від первісності до цивілізації. Показниками цього переходу було виникнення перших держав, розвиток міст, писемності, нових форм релігійного і культурного життя. Навколо перших міст поступово об'єднувалися общини для спільного вирішення економічних проблем. Чи то проведення сільськогосподарських робіт, чи будівництва каналів і гребель, чи спорудження палаців і храмів. Але особливо об'єднувала їх потреба протистояти зазіханню сусідніх общин на їхні родючі землі і пасовища. З об'єднанням общин і зосередженням в містах великої кількості людей з'явилася потреба в нових способах управління і певних правилах, себто законах, які б упорядковували життя суспільства, що значно ускладнилося. З-поміж людей, наближених до старішин і вождів, виокремилися окремі такі групки індивідів, обов'язком яких було управляти містом, збирати податки, керувати військом, організовувати будівництво каналів, храмів і палаців. Це люди, які не добували їжу в буквальному сенсі, тобто вони не заробляли своєю працею, а вони були як менеджери, як керуючі, як державні службовці, які координували. А значить, звідкись їм треба брати теж гроші на життя. І, власне, звідси беруть свій початок податки. Робочий люд сплачує податки. За рахунок податків існують державні службовці, які все це координують і всім цим управляють. До влади в містах прийшли найсильніші і найбагатші старішини і племінні вожді. Їхня влада вже спиралася не тільки на авторитет, а й на військову силу. Отже, в епоху міді і бронзи давні міста разом із територіями навколо них в місцях розвинутого землеробства, скотарства і металургії набули перших ознак державності. Вони мали верховну владу в особі царя, військо, групу людей, що займалися виключно організацією життя міста, тобто чиновників, певну територію, яку вважали своєю і кордони якої захищали. Із розширенням території найбільші і найсильніші міста перетворилися на економічні, військові та управлінські центри тогочасних могутніх держав. Таким чином, в результаті тривалого розвитку стародавні народи створили на своїх землях великі організовані співтовариства з високорозвиненою культурою і релігією, які називають цивілізаціями. Історію стародавнього світу можна представити як співіснування і зміну різних цивілізацій. Дослідження вчених показали, що найдавніші цивілізації зародилися в долинах найбільших річок. Сюди, в родючі долини Нілу, Євфрату, Тигра, Інду, Хуанхе, спрямовувалися великі маси людей. Вони створювали на їхніх берегах міста і поселення, які потім об'єднувалися в держави. Незважаючи на великі відстані і відмінності в розвитку, древні цивілізації були пов'язані між собою. Їх взаємодії зумовили певну єдність стародавнього світу при існуванні різних цивілізацій і культур. На цьому, відповідно, ми і завершимо тему зародження цивілізацій і в цілому розділ «Первісне суспільство» і
починаючи з наступного року, почнемо уже розглядати історію конкретних цивілізацій. Не забувайте підписуватись.